Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Діалоги». І сьогодні ми з вами раді вітати в нашій студії шановних гостей зі Сполучених Штатів Америки. Отже, я представляю вам Емі Ларсен, менеджера з питань реалізації GSP Офісу торгового представництва США у місті Вашингтон, та Лорі Келхер, радника Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від програми США у розвитку комерційного права. Пані Емі та Лорі, вітаємо вас в Херсоні, особливо також вітаємо в нашій студії. І перше, що б хотілося обговорити, це ціль вашого приїзду до Херсону та до України загалом. Розкажіть трохи для наших телеглядачів про програму GSP та про те, як вона працюватиме в Україні. Так, моя ціль тут розповісти про те, як працюватиме програма GSP в Україні і як вона допоможе експортувати товари до Сполучених Штатів Америки. Програма GSP – це одна з найстаріших торгівельних програм, яка допомагатиме Україні, так як і іншим країнам, які вже задіяні в цій програмі, експортувати свої товари до США. Ця програма включає в себе безподатковий продаж більш ніж 35 тисяч товарів з України до Сполучених Штатів Америки. Емі, чи не могли б ви трохи детальніше розповісти про те, які саме кроки повинна вжити наша держава для того, щоб допомогти нам вступити до цієї програми? Ми сподіваємося, що після нашої зустрічі з представниками бізнес-скіл Херсонщини та прилеглих областей допоможе їм зрозуміти, що саме треба вжити для того, щоб вони могли вступити до програми GSP. Ми намагаємося донести до представників бізнесових кіл та виробників Херсонщини, що ця програма надасть їм особливі можливості і що для них це має бути особливим маркетинговим інструментом саме через відсутність податків. Отож, коли вони намагатимуться продати свої товари до Сполучених Штатів Америки, вони пояснюватимуть покупцям, що ці продукти поставлені саме з України без податків. Та якщо представники українських бізнес-кіл або Херсонщини захочуть вступити до цієї програми, вони мають зробити ці кроки самі, чи вони все-таки потребують допомоги держави? Тож, коли виробники з України захочуть поставити певний продукт до США, перше, що вони повинні зробити, це проінформувати спеціальних представників та координаторів саме тут, в Україні. Але останнє рішення все одно залишається за імпортером, і саме йому вирішувати, постачатиме він товар чи ні. Тож, наскільки я розумію, головна ідея саме GSP-програми в тому, щоб допомогти країнам, які ще економічно розвиваються, покращити їх систему експорту. Так, ви правильно це зрозуміли, адже основна задача, яку ставить перед собою GSP-програма, це допомога в економіці країнам, які розвиваються. Якщо трапляється така ситуація, коли український бізнесмен хоче продати певні товари до Сполучених Штатів Америки і вступити до цієї програми, але на державному рівні він зустрічає певні перепони, хто тоді йому допомагатиме? Уряд Сполучених Штатів Америки? Ну, наприклад, якщо херсонський бізнесмен потребуватиме допомогу Уряду Сполучених Штатів Америки. Так, представництво нашої компанії та нашої програми завжди допомагає всім країнам, які вже вступили до програми. Програма завжди відкрита для нових учасників. Тож їм просто можна звернутися до представництва в Сполучених Штатах Америки. Так, вся наша інформація завжди відкрита. Вона знаходиться в онлайн-доступі та завжди можна також і зателефонувати. Наскільки мені відомо, ця програма працює з 1974 року в Сполучених Штатах Америки. Скажіть, будь ласка, які саме країни за цей період вступили до програми? Офіційно зареєстрованих учасників 122 країни. А які саме країни вступили до програми за останні роки? Ви маєте на увазі останні? Взагалі, постійно відбуваються певні зміни нових учасників, які вступають до програми. Останніми, хто вступив, була Турція, Індія та Таїланд. Україна також є постійним партнером, який хоче офіційно вступити до програми. Серед європейських країн останніми також вступили Вірменія та Грузія. А загалом за весь час існування програми, чи траплялися якісь проблеми чи перепони на шляху вступу певних країн до неї? Загалом не було ніяких вагомих проблем, але для вступу певної країни до програми існують певні критерії. Тож для того, щоб країна могла вступити, вона повинна відповідати цим критеріям. Тож, наскільки я розумію, коли обирається певна країна, яка може стати наступним членом до вступу в програми, перш за все вона перевіряється на відповідність до цих критеріїв.
Так, вірно. Для того, щоб стати партнером, вони мають відповідати цим критеріям. Отже, дякую вам, Еймі. Я думаю, що прозвучала досить вичерпна інформація стосовно GSP-програми. І я думаю, наші бізнесмени і торговці зможуть почути достатню інформацію про те, як саме вони можуть вступити до GSP-програми. А тепер хотілося б почути вас, Лорі, стосовно можливості України вступу до світової торгової організації та про можливість публічних державних закупівель. Так, я вважаю, це є дуже важливим моментом для України. Це питання депутати Верховної Ради розглядають вже більше 3 років. І саме в листопаді 2015-го Верховна Рада прийняла це рішення. Тож ми сподіваємось, що вже зовсім скоро Україна приєднається до 45 інших країн, які вже є в програмі державних закупівель. Серед найголовніших країн, які вже є давно в цій програмі, це, звісно, Сполучені Штати Америки, Японія, Корея, Ізраїль, Гонконг, Швейцарія, Норвегія. У цьому році 242 мільярди доларів США покрито було урядом США на державні закупівлі за цією згодою. Так, українські компанії зможуть вперше прийняти участь у цьому тендері. Також ми хочемо розповісти компаніям, як вони можуть використати такі можливості та як саме користуватися цією системою. Для того, щоб товари і послуги України стали в нагоді на ринку Сполучених Штатів Америки через державні закупівлі. They could take great advantage in the US market in particular for government procurement. Чи існують якісь ключові моменти для українських бізнесменів і чому вони мають бути задіяні до цієї програми? Ми хочемо допомогти таким країнам налагодити торгівельні зв'язки, зробити це абсолютно легально і зважено. Як зустріла вас Херсонська обласна державна адміністрація? Так, ми зустрічалися із командою Херсонської обласної державної адміністрації, і вони повністю підтримують наші починання у вступі області до цієї програми. Тож вони вже готові до цього? Так, вони дуже відповідально поставилися до всього і сприятимуть тому, щоб передові підприємства та компанії області були залучені до цього процесу. Адже це є дуже корисним для економіки регіону також. А що ж стосовно київського уряду? Він також контролює підготовку до вступу до програми? Так, ми досить плідно працюємо з Києвом стосовно вступу України до цієї програми. Ми вирішуємо всі питання з міністерствами, готуємо пакети документів. Міністерство економіки також багато чого виявляє нового для себе в процесі підготовки. Дякую вам, і я сподіваюся, що українські бізнесмени та керівники компаній правильно зрозуміють те, що може надати їм вступ до цієї програми, що вони вчасно ж підготують всі документи, адже це є корисним не тільки для кожного приватного підприємства окремо, а це є перш за все корисним для економіки країни загалом. Отже, дякую нашим шановним гостям за таку цікаву та змістовну розмову і дякую і вам, шановні телеглядачі, за увагу. З вами була програма «Діалоги». До наступних зустрічей в ефірі.